Усім мирного дня! Вітаю вас на каналі «Сім нот свята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 21 січня, і ми вітаємо з днем народження ріднесенького братика Іванчука Володимира із села Космач, що на Івано-Франківщині. З вашим чудовим 35-літтям вітає вас, Володимире, ваша сестра Любов із чоловіком Василем, філин Вася, кума Маша, племінник Давид та вся велика родина. Мій дорогий братику, каже вам ваша сестра, нині надзвичайно особливий день, і хочу сказати, що ти найкращий у світі брат, якщо ти це не знаєш. Турботливий, світлий, щирий. І я дякую тобі за твою підтримку, твоє щире братське плече. І я хочу, хай доля дарує тобі ласкаве сонечко, щастя земне. Хай Господь Бог оберігає тебе від усіх бід і напастей. Хай буде любов і достаток, а в домі мир і порядок. Щоб по життю з тобою завжди пліч-о-пліч йшла удача, везіння, звичайно, ну і вірні щирі друзі. А головне, нехай міцним, братику, буде твоє здоров'я. Брату милому вітання шлю сьогодні я із рання. Будь щасливий та здоровий, ти для мене дуже кльовий. Мудрості тобі, терпіння, силу духу, ну, везіння. Щоб було усе сповна. Цьомаю твоя сестра. Нехай ніжна пісня від вашої сестрички зігріє ваше серце нотками любові. Для тебе, мій брате, цю пісню я серцем співаю. І я знаю, що де б ти не був, знай, що ти у душі моїй завжди, назавжди.